зараз. І ми вже приступаємо до співу, тому що на сцені в мене стоять два хлопця в шапках, два без шапки. Разом це група Алоїзі Карамболь, назва Чудернецька, пісня не менш. Всім, хто знає, що таке дискотеки, присвячується. Джентльмени, в атаку! Якось ми з пацанами рішили на дискотеці погулять, потрусить тілами і трошки косточки свої розм'ять. Але клуб найближчий знаходився в сусідньому селі. Ну так уж вийшло, до нас біля клубу місні подошли. Гей! Один спитав, хто такі, ми сказали, чуваки, на для вас, конечно же, бригада. Я парилу получив, хтось канаву улетів і розбілась, то куди наша команда. Ми тікали, хто куда. І стало дуже тісно, як той стоїть з усієї дурі, втишло мені дав. Ай! Наука, село сусіднє більше не ходить. Хоча вдома й скука, але в своєму селі по уху можна получить. Хай! Прийнь! Все, вали гітару, пацани! Алоїза Карамболь, місто Тернопіль! Спеціально для Театральної площі, спеціально для Києва, спеціально для всієї України! Доброго ранку, підйом!